Хто за, прошу проголосувати. 14 за, постанова прийнята одноголосно. Усі 14 членів Центральної виборчої комісії послідовно проголосували за три питання порядку денного, які стосувалися Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Член комісії Валерій Шлудько назвав поіменно усіх націоналістів, яким невдовзі вручать посвідчення кандидатів у народні депутати. Чагнибок Олег Ярославович, Бенюк Богдан Михайлович, Мохник Андрій Володимирович, Мірошниченко Ігор Михайлович, Шевченко Олександр Аксентійович. У залі був присутній лідер виборчого списку націоналістів Олег Тягнибок. Поруч із ним – побратими. Факт реєстрації списків кандидатів прийняли спокійно. У фоє обговорювали деталі виборчої кампанії. На дворі прийшла серпнева злива. Ніби в добру путь. Так, дійсно, коли я згадую, як реєстрували нас у 2006 році особливо, це було дуже складно. Зараз все було більш чіткіше. З 225 поданих кандидатів за партійним списком зареєстрували 219, що ми і очікували, а також зареєстрували усіх 35 мажоритарних кандидатів, які були висунуті по одномандатних округах. Але в Тягнибока немає ілюзії. Ця парламентська кампанія буде надзвичайно складною, брутальною. Усі методи маніпуляції і фальсифікації, які влада накопичила протягом останніх 20 років незалежності України, будуть примножені і використовуватися під час цих виборчих перегонів. Старт таким маніпуляціям вже даний. Центральна виборча комісія зареєструвала по Івано-Франківську мажоритарному округу сумнівну персону. Кілька тижнів тому вона оперативно змінила ім'я та прізвище на Олександр Сич, ідентичний з кандидатом від «Свободи» та об'єднаної опозиції. Так що франківці будуть вибирати, хто з Олександрів Сичів є дійсно представником об'єднаних опозиційних сил. Ми розуміємо, що всякі такі козні, переписування протоколів, все це буде. Всі ці каруселі, всі ці голубі светрики, це все ми вже проходили, але ми активно будемо до цього готуватися. «Свобода» зараз не тільки буде вести кампанію свою в частині, агітаційно-пропагандистської з метою переконання українців прийти і проголосувати за «Свободу». Але і окрім того, ми зараз починаємо найширшу кампанію підготовки до унеможливлення фальсифікацій і боротьби з маніпуляціями, які будуть використовуватися владою під час цієї виборчої кампанії.